У Бразилії почався процес відсторонення від влади президента Ділми Русеф. За імпічмент проголосувала нижня палата парламенту. Якщо його підтримає верхня палата, розслідування розпочне прокуратура. Президента Бразилії звинувачують у тому, що вона заради повторного обрання на посаду завищувала показники економіки країни. Русеф це заперечує. Дебати у парламенті тривали близько 6 годин. Їх транслювали по телебаченню. Звістку про рішення нижньої палати під стінами парламенту вітали сотні бразилійців. Майже через 13 років роботи популістського уряду нарешті ми зможемо здійснити перший крок, щоб усунути його. Та спробувати рухатись вперед після того, як вони майже спустошили нашу країну. Мафія переможена, тепер народ хоче сили. Це історичний день для усіх нас. Ми любимо цей прапор, ми любимо цю країну, ми тут, тому що не згодні з нашим урядом. Ми чекаємо кращого майбутнього для Бразилії.